Христос Воскрес! Євангелія від Івана починається з такими словами. Споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово. На основі цього стіжка я хочу розказати вірш. Від слова цього тремтиться земля, і грізно хитаються її всі основи. Від слова цього всихає сльоза. Це Слово Святе, воно Боже Слово. Воно очищає забруднене серце, воно розбиває каміння невір'я, воно воскрешає із темряви мертвих, з собою дарує святе перемир'я. І слово це Боже обагрене кров'ю, розп'ятим було на гневним хресті, та вбивців прощало й горіло любов'ю, що ближніх прощати уміли і ми. Для слова нема темниці могили, воно переможно із гробу устало, і смерть зруйнувало, щоб ми не томились, щоб вічна любов у серцях панувала. Цим словом стоїть наш всесвіт віками, і аж по сьогодні існує земля. Це слово життя дарує нам з вами, і з нами залишиться аж до кінця. Земля ця згорить, і небо пройде, і вічним залишиться тільки лиш слово, та в Царство Небесне воно приведе всіх тих, хто любили і жили у ньому. Амінь.